У Чернігові запровадили нову відзнаку – почесне звання «Захисник України – Герой Чернігова». Таке рішення сьогодні ухвалили на сесії Чернігівської міської ради. Людям, які будуть удостоєні звання «Захисник України – Герой Чернігова», вручатимуть одноразову грошову винагороду у розмірі 10 мінімальних заробітних плат. Зараз це майже 42 тисячі гривень, а також диплом та нагрудний знак. Ми взяли за основу орден Богдана Хмельницького і за основу відзнаку, якою нагороджувалися почесні громадяни міста Чернігова, і об'єднали їх. Тобто хрест і золоті стріли від Богдана Хмельницького, і середина – це від відзнаки почесний громадянин міста Чернігова. А з геральдичної точки зору, чи можливо там розміщення герба, чи яким чином дотримано кольорова гама цього нагрудного знаку? Затверджений макет нагрудного знаку за дорученням міського голови мають відправити на геральдичну експертизу. Нагадаємо, відзнаку вручатимуть до Дня захисника України, яке щорічно відзначають 14 жовтня. Перші нагрудні знаки вручать у наступному році. Відзначення та вшанування мешканців нашого міста, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь в антитерористичній операції на її сході. Попередньо всього орієнтовна кількість 31 особа, ну, яка відповідає вимогам. І за домовленістю з Радою ветеранів АТО буде 11, 10 і 10 на 3 роки. Звання може присвоюватися посмертно. У такому разі черговість визначатиметься згідно з датою смерті бійця. Там, де вручається родинам загиблим, то, ну, скажімо, черговість визначається по датам смерті. Хто раніше, той перший отримав.